Це хлопчик з переломом кісток тазу, це хлопчик з переломом кісток передпліччя, йшов десь, впав, да? А зараз як краще вже? Ну все, одужує вже. Біля 50 звернень з дитячими травмами опрацьовує щодня лікар-травматолог Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Михайло Стефанник. Говорить, на початку повномасштабної війни в день за допомогою зверталося до 10 людей. З перших днів до нас почали надходити діти і дорослі були з пораненнями після обстрілів. І міста, і селищ за весь цей час, 22-го року до теперішнього, було проліковано більше 70 дітей з різного ступеню пораненнями, від надскладних до більш-менш середнього ступеню важче. Звісно, це було дуже тяжко. Тому що з такими травмами ми не стикалися. Все було для нас, так скажуть. Як справа? Нормально. Ану, залізь, ану, покажи свою лавку. Ось це. Анатолій. З велосипеда, да, впав? І трішки поранив ножку. Ми переїхали жити на роботу. Весь час ми знаходились 24/7. В лікарні, тому що було складно і додому виїхати, і тут потрібно було весь час знаходитися, тому що пацієнтів привозили майже перші дні постійно. Кожен день повномасштабної війни працював і лікар сімейної амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги Валерій Козирєв. Точка отчета – это 24 февраля 2022 года. С этого времени пришлось работать очень напряженно. И с этого дня не было выезда вообще с города Николаева, с родного города. Не было выезда. Каждый день ходили на работу по пешеходному мосту. Никуда не отлучались. Моя даже обязанность была как бывшего отставника майора медицинской службы собрать весь коллектив в период тревоги, пройтись по каждому кабинету и спуститься в подвал. Мы брали этот специальный фонарь и спускались в подвал, чтобы как-то быть готовыми ко всем. Пациентов было значительно меньше, но мы тоже их забирали с собой, и они сидели рядом с нами. Заболевания различные были, и много было нарушений психического состояния. Очень много таких пацієнтів було. На момент початку російського вторгнення дитині сімейної лікарки Наталі було 3 місяці. Жінка говорить, пацієнтів приймала з 24 лютого 2022 року. Дуже складно було, тому що так як в мене дитяче населення, в більшості дитяче населення, ми залишилися тільки вдвоєм з лікарем на дитяче населення і працювали в 2 зміни. Вона в першу зміну, я в другу зміну. Так працювали, приймали все населення всього центру. З нас більше профілактична робота, більше робота з прививками дітей, направлення до вузьких спеціалістів, кому яка допомога потрібна. Під час активних бойових дій в медичних закладах Миколаєва працювало понад 4 тисячі працівників. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.